Добрий день, це Prague Education Center і нове інтерв'ю з нашими студентами. Розкажи, будь ласка, про себе. Я Артем, мені 17 років, наразі я вчуся і живу в гуртожитку мовній школі Prague Education Center. Планую тут поступати в університет, вчитися і жити. Ага, супер. Розкажи, будь ласка, чому саме Чехія? Чехія, тому що це Європа, в першу чергу. Це безкоштовне навчання, на відміну від інших країн. По менталітету, типу, тут до українців добре ставляться. Тут комфортно. Супер, клас. А як проходив твій переїзд до Чехії? Чи зустрічали тебе куратори, заселяли? Мене зустрічали куратори, так. Сама поїздка ще зайняла плюс-мінус 16-12 годин. Це якщо враховувати ще всі зупинки. Так, мене зустріли, мені пояснювали, розказували, що тут і як тут. В принципі, з документами все було швидко, так само і з заселенням, з адаптацією в мене теж все було швидко, так. Теж, ти зараз живеш в гуртожитку в ПЕЦ. Так. Розкажи, будь ласка, про умови проживання. Взагалі, досить зручно, досить комфортно. Якщо там щось сталося, то ти пишеш куратору, кажеш, що таке-то, таке-то, там щось поламалось, може це є. Тобі швидко відпишуть, замінять те, що сталося. Може, там ще, якщо це по твоїй вині було, то ти заплатиш за це само собою. Досить зручно, досить хороші умови, досить недорого насправді, це гарна ціна за гуртожиток майже, майже в самій Празі, і досить зручно навіть до центру добиратися звідси. Самі умови, типу. Скільки вас живе в кімнаті? У нас живе троє людей. Я знаю, є кімната, де і двоє живуть. Взагалі сусіди хороші, добрі. Є такі спокійні, які майже не говорять, типу, цим окей, вони не заважають, вони не цей, просто є і все. А є такі, з якими весело, з якими ти живеш, з якими ти проводиш багато часу разом, з якими ти дружиш, типу, і це класно. Клас. А розкажи, будь ласка, коли ти прийшов на твій перший урок чеської мови, як це було, чи знав ти до цього чеську? До цього чеську я взагалі ні разу навіть не чув. Типу, я не знав хіба, що це чеська, коли я її чув. Не знав про їхню абетку, нічого не знав. На першому році, в принципі, вже розібрався з словами, з алфавітом, як його правильно читати і що. В принципі, слова досить, є досить багато різних схожих слів на українську. І з цим легко, але є інші слова, які вже важко вчити. Типу, перший урок у мене пройшов так, що мені трохи допомагали. Трохи перекладала, і сам старався щось вникати, щось слухати. Ось. Як проходили завдання, як багато чеської було? Досить, напевно, багато чеської. Достатньо, в принципі, для того, щоб почати говорити, але це в тому випадку, хіба що, якщо ти вчишся. В принципі, по завданнях воно не сильно напряжено, тебе не заставляють відповідати, якщо ти цього не хочеш. Ти можеш спокійно нормально вчитися, вчителі з тобою розмовляють на чеські, тобто дають тобі, по суті, практику, яка тобі дуже потрібна для того, щоб навчитися говорити правильно. Чи знайшов ти нових друзів? Маю багато друзів в гуртожитку, в самому, з групи своєї, з якої я вчуся. Маю знайомих, які тут просто в місті живуть, які не зв'язані з спецом, але при тому я тут з ними познайомився. Я тут зараз з ними спілкуюся, дружу, тому. Так що ти вже адаптувався в Чехії, в Празі. Чи проходили якісь ще, може, заходи, наприклад, чи виїздили кудись спец? Взагалі, я був лише на одному з багатьох заходів, тому що в мене так виходило, що мені прийшлося їх пропускати, але мені вдалося побувати на одному з них, і, в принципі, це було прикольно, це було класно, і це було весело теж. Час з друзів проводимо, час друзів проводив. А куди ви їздили? Ми їздили на боулінг разом всім пецом, в честь день народження пец, ми разом їздили на боулінг, грали в боулінг. Так. Ага. Супер. Розкажи, будь ласка, на якому етапі ти зараз? Чи здав ти там екзамени, плануєш поступати кудись? Зараз я на етапі, що я вже майже, скоро буду вже здавати екзамен в університеті.
На жаль, ще поки погано знаю чеську, і мені ще потрібно її довчити, щоб здати екзамен B2, щоб мати можливість вчитися на чеській мові в університетах. Тобто в процесі, по суті, зараз, в процесі навчання чеської мови. А стосовно чуту, ти подаєш приглашку тільки до чуту? Ну, на жаль, вийшло так, що вирішив чомусь лише до чуту подати, але зараз трохи жалію про це, тому що боюся, що не зможу поступити, але максимально з цим зараз стараюсь, щось готуюсь. Що, типу, краще подавати декілька? Краще подавати декілька, краще подати в декілька вузів, які ти хочеш, там, де ти хочеш саме вчитися на конкретну спеціальність, і подати приглашку в ті вузи, там, де не потрібно здавати екзамени. Просто, щоб, якщо ти не зможеш поступити туди, куди хочеш, хоча б рік провести там, з іншими чехами, там, просто, щоб навіть підвчити мову, це буде дуже добре і дуже зручно, і ти нічого з цього не втрачаєш. Розкажи, будь ласка, ти сказав на початку, що ти хотів би стати пілотом. Розкажи, будь ласка, чому? Ну, взагалі завжди якось багато різних якось відео дивився, багато читав про літаки, про пілотування. Дуже багато всякої такої інформації слухав, завжди якось хотілося. Довго думав насправді, куди саме поступати. Були варіанти дуже різні. Там програміст, там може якийсь хімік, може там щось по біології, може там щось по математиці, навіть якогось бухгалтера або економіка. От, але вирішив на пілота, тому що, в принципі, це, напевно, єдине, що мене дійсно дуже сильно цікавить. Так, це дійсно, я хочу займатися. Спеціальність. Які екзамени тобі треба здати? Ну, мені для того, щоб поступити на пілота, мені потрібно здати лише математику і англійську, але я буду ще здавати в чвуті, напевно, чеську, тому що мені потрібен сертифікат знання мови, і для того мені треба або здати государственний екзамен, або ж здавати екзамен в самому університеті. А нострифікація? Які документи ти готуєш для того, щоб поступити в Чехію? Для того, щоб мені поступити в Чехію, мені потрібно мати атестат про закінчення школи. Зараз я його ще не маю, тому що я ще сам паралельно, як тут вчу мову, я ще дозакінчую 11 клас в себе. І наразі я скоро буду їхати зараз здавати НМТ в своє місто, тому що в Празі я, на жаль, не встиг зареєструватися. І після того я буду мати атестат, і мені його треба буде лише прикласти і здати вже в сам чутку. Круто. То ти взагалі не втрачаєш навіть рік на вивчення мови, ти одразу 11 клас і одразу поступаєш? Ну, знав би, що я буду їхати в Чехію, я поступив би, щоб з самого початку навчального року, тобто не на півріччя, на цілий рік, тому що зараз я розумію, що мені дійсно півроку мало для того, щоб вивчити чеську мову, і зараз максимально треба вчити, старатися, розуміти. Так. Супер. Так, а якщо плануєш щось далі, наприклад, яке навчання в тебе буде, як довго, і що плануєш після чого-то? Зараз в мене яке навчання? Я буду вчитися на пілота, я буду вчитися плюс-мінус 3 роки, потім в мене після університету йде практика, щоб отримати ліцензію пілотування літаком. І після того планую влаштуватися на роботу. Я можу, в принципі, вибрати любу країну, де я хочу працювати, любові компанії, якщо я добре здам, добре вивчусь. Ну і поки так виходить. Сильно планів, сильно наперед не забігаю. Постараюсь подивитися, як то буде потім, але плюс-мінус, в принципі, зараз, що хочу, це вивчитись і влаштуватись пілотом. Клас. Ось. Супер, клас. Давай щось побажаємо нашим майбутнім студентам, хто дивиться це відео. Ті, хто хочуть поступати в Чехію, ті, хто хочуть тут вчитися і саме здавати в ПЕЦІ екзамени, саме, напевно, краще це, якщо ти приїдеш, то почати вчитися, не байдикувати, старатись максимально не пропускати, робити домашнє і якось комунікувати з іншими, саме з чехами.
Все, щоб швидше розговоритися. Супер! Дякуємо тобі велике, дякуємо нашим глядачам та до зустрічі. Це Пець.